Пане Микола, посміхніться, вас знімають. Брюно лежить. Пан Микола, Гусак. А я тут. Таку партію розіграли. Що там грали? Сицилійку ви грали? Сицилійка. Сицилійка була. Під Ямполем. Називається партія Сицилійка під Сицилійка. Ямполем. Андрій робить чай, каву. Хлопці зі Львова спостерігають. Спостерігають, як звати? Тарас називається. Тарас. Руслан. Михайло. О, Михайло знають всі. Михайло можна доказати. Це відомий гросмейстер. Кому привіт передасте, пане Микола, з наших львівських шахістів? Привіт 55-й школі, моїй 34-й, Львівська правнича гімназія, університету Франка і всім львівським шахістам. Всім шахістам, от ми таку партію розіграли, всі бачать. Шахісти розуміють, що тут до чого. Я думаю, в нас буде нічия, але побачимо, що буде. Результат неможливий. Важливо те, що хлопці тут нас боронять, і ми до них приїхали трошки в гості. А поки ви граєте ту партію, то ми тут теж... А, у вас теж? Але у вас тут нічиєї нема. Шпундерок виграє. Нас перемагає. Поки що шпундерок, так? Попереду. Треба спасати партію. Прийшли в нічию. Пан Микола Гусак, 34-та школа. І я, школа номер 55. Тут така позиція, ми дамо майстрам на розбір, чи вона нічийна, чи є в білих або чорних виграш, скажете нам ви, але ми цю партію завершили в нічию. Дякуємо, Микола, вам, що ви тут боронити зі зброєю в руках нашу країну. Дякуємо, хлопці, вам теж, побратими. Микола, ми їдемо далі в складі нашої бригади волонтерської Михайло, Андрій. Міша. І Руслан. Руслан знімає. Це механік. Дуже вам дякую за такий візит, за такі смаколики, за приємне спілкування і зустріч з Львовом. І якраз бачите, там є малюнки такі від дітей, то наші шахісти, ви бачили, малювали, дітям де щось скажіть, може нашим учням. Учням побажати треба добре вчитися, любити Україну, все в нас буде добре, ми переможемо і відбудуємо все, що зруйнував ворог, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Давайте, все, пане Микола, тримайтесь! Все буде Україна! Дякую! Все буде!